На вилочці обзор, інтерактивний руль втеч. Вмикаємо зажигання. Два рівня громкості. Гучність. Три режими. Це кольори та тваринки, це звуки авто, а це музика. Дзеркальце, все, поворотники. Так, ну продемонструємо функції кнопочок. Пташечка. Коли музика грає, можна додавати звуки тварини. Цифри 1. І пісенька. Так само цифра 2. Пісенька. Коли нажимаєш ще раз, вона зупиняється, потім далі продовжується. Тобто вона поки не програє. От, бачите? Донизу, доверху. Ту є. Так. І останнє. На кожній є мелодія. Різна мелодія на кожній кнопочці. Так, перейдемо до іншого. Авто. Шкільний автобус, каже. І мелодія. Швидка допомога. Поліція. Так само на кожній є мелодія. І третій режим. Кольори. Це пташка. Жовтий. Англійська мова, зрозуміло. І для вивчення, і в ігровій формі можна вивчати мову. Називає тваринку і називає кольор. Можна гучніше робити, є дзеркальце, можна на себе подивитися або назад подивитися. Ось такий руль.